Всім відомо, наскільки напруженою через COVID-19 є ситуація на Закарпатті. Кількість інфікованих зростає щодня. Чимала кількість з них – медичні працівники. До прикладу, на Іршавщині щодня фіксують близько 10 нових випадків небезпечної недуги. Інфекційне відділення практично забито під зав'язку. Більше 80 хворих, із них половина підтверджених на ковід. А тому допомога, яку сьогодні отримав медзаклад від Чеського, Устецького краю є дуже необхідною. Йдеться про обладнання для дезінфекції медиків. Що робити лікарю? Що робити лікарю інфекційного відділення? Коли він зайшов біля ковід-хворого, йому треба на хвилинку вийти. Так от, оця рамка, що зараз привезли дезінфекційна, вона для нас, я б не переоцінював її, але надзвичайно важлива. У нас така рамка стоїть, інфекція вона себе оправдала, і зараз ми її поставимо у реанімацію, де у нас також, на жаль, зараз 4 ковідних хворих. Отримання цього обладнання стало можливим завдяки співпраці з чехами, які, до слова, не вперше підтримують наш край. Варто додати, що таке устаткування отримала не лише Іршавська районна лікарня. Закарпатська агентура спільними зусиллями з обласною радою на основі підписаного договору між Устецьким краєм і Закарпатською обласною радою вирішили подарувати дезінфікуючу рамку в нашій лікарні в місті Хусти і в місті Іршава через невтішні показники поширення COVID-19 в регіоні. Закарпаття має дуже гарну традицію співпраці з чеськими краями. Найбільше ми співпрацюємо з краєм Височина, і край Височина нам уже в цьому році передав щитки для всіх медзакладів. От, і це наступний транш допомоги, але вже від Устецького краю, безпосередньо від гетьмана Устецького краю Олдрижа Бубенечика. Це дві рамки, дезінфекційні рамки, які зможуть забезпечити лікарів дезінфекцією при виході із червоної зони. Варто сподіватися, що обладнання виправдає покладені на нього надії, і кількість хворих на COVID-19 на Закарпатті піде на спад.